Якщо уявити, що всі АЕС стануть, то свою роботу одразу зупинять і десятки великих підприємств. Без світла залишаться міста-супутники, а суми в платіжках за електроенергію злетять в рази. В Україні на сьогодні діють 4 АЕС, загалом 15 реакторів. І саме на них покладають великі сподівання у контексті назріваючої енергетичної кризи. Очікується, що цієї зими вперше в історії України одночасно працюватимуть одразу всі енергоблоки. Кожна друга лампочка в наших домівках працює завдяки їхнім потужностям. Українські атомні електростанції виробляють майже 54% електроенергії країни і забезпечують понад 30 тисяч робочих місць. В Україні діють 4 АЕС – Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська та Запорізька. Загалом 15 енергоблоків. Усі вони генерують так звану базову потужність, однаково рівну протягом доби. Її регулювати не можна. Тобто не можна піднімати стрижні, опускати стрижні для того, щоб знімати більше потужності з енергоблоку. Вони всі видають або 1 гігаватт, або 800 мегаваттів, які споживачі беруть ось цю потужність. В основному це ті, хто постійно споживає електричну енергію впродовж усіх 24 годин. Тобто в години пік балансують електроенергію не АЕС, а теплові та гідроелектричні станції. Утім, за умов назріваючої енергетичної кризи саме на ядерну енергетику держава покладає великі надії. Цієї зими вперше в історії України планують запустити всі 15 блоків одночасно. Тоді виробництво зросте приблизно на 11%, але за умови, що нині з них не вимагатимуть надпотужностей. Для цього режиму зараз нам потрібно нести не повну свою потужність, а трошки бути розвантаженими для того, щоб забезпечити цю потужність взимку. Але зараз «Укренерго» навантажує нас на повну потужність. Інакше наприкінці зими деякі енергоблоки закриють на ремонт. Нині на реконструкції 3. Зокрема, енергоблок Рівненської АЕС. Ремонтували його планово, вже й випробування пройшов. Вже більше 40 років першому, другому енергоблоку. І перший, другий енергоблок ми продовжили на 20 років. І зараз ми готуємось і робимо програму про продовження ще на 10 років. Усі 4 енергоблоки Рівненської АЕС запустять уже до кінця місяця. У грудні на атомних станціях сумарно працюватимуть 14 блоків, а з 1 лютого додасться й 15-й. Зараз фактично почали працювати над тим, щоб розгорнути в Україні будівництво нових енергоблоків, щоб ця робота була почата 5 років тому. Зараз би ми мали вже пару нових енергоблоків, і взагалі б у нас зараз не стояло питання про те, що ми не готові до осінньо-зимового періоду. Зимувати без ядерної енергії в нашому випадку нереально. Водночас деякі країни, зокрема Німеччина, від неї відмовляються взагалі. А от Польща, навпаки, розробляє 2 нові АЕС. В Україні ж атомна енергетика – галузь перспективна. Ми виробляємо обладнання для АЕС, готуємо унікальних фахівців. Понад 400 з них уміють керувати реакторами. Маємо пропозиції співпраці, зокрема, відома американська компанія Holtec International пропонує створити в Україні хаб для розвитку технологій малих ядерних реакторів. Ці пристрої набувають популярності у світі і можуть витіснити АЕС, адже економічно вигідніші та зручніші в експлуатації. Малі блоки можна по 100 мегаватт їх строїти, це менше капіталовложення, і можна вводити, вони ізготавлюються повністю на заводі, і привозити, монтувати. Один блок поставили, другий, ще 100 мегаватт і так далі. Атомні електростанції, на відміну від вугільних, екологічно нейтральні. Звісно, після Чорнобиля в нас міцна асоціація АЕС. Це небезпека. Але і Україна, і світ зробили висновки. Усі наші реактори корпусного типу, тобто сучасні, відповідають нормам МАГАТЕ. Україна має власного регулятора, який стежить за дотриманням правил безпеки. Допомагають міжнародні місії, котрі систематично відвідують Україну. Марина Барба, Катерина Курбанова, Оксана Михайлова, Андрій Біньковський.